здається, українці нема чого боятися конфлікту з Росією. Ми бачимо, що градус боротьби наростає. Ми ледь не втратили назавжди кримських татар, кримську культуру назавжди. І зараз Росія робить те саме. Кримські татари стоять на межі зникнення в цивілізаційному плані, в культурному плані. Держава має на своєму рівні здійснювати протекцію цього, розуміючи глибину культурної катастрофи, яка може статися. Ми повинні говорити про збереження нашої національної пам'яті з урахуванням суб'єктності кримсько-татарської історії. Вітаю, друзі! Це «Камін-аут» з Ларисою Волошиною. Сьогодні до нас завітав голова Інституту національної пам'яті Антон Драбович. І ми з ним спробуємо обговорити, як встановлювати історичну справедливість, як встановлювати історичні факти щодо української території, яка нині є в окупації. Вітаю вас, пане Антон. Добрий вечір. Ну, от перше моє питання. Як ви бачите політику національної пам'яті щодо Криму? Ну, як і щодо всієї України і взагалі щодо всього світу, я вважаю, що перш за все національна пам'ять має базуватися на історичній справедливості, на пошуках історичної правди, подолання історичних міфів і максимального уникання інструменталізації історії. Тобто це такий фейрплей має бути. І національна пам'ять, не дивлячись на всякі пропозиції, в екстрений час будувати якісь спеціальні, агресивні наративи, міфи національні і так далі, вона все одно має від такої спокуси відмовлятися і базуватися на чесних відповідях. І це перша, а друга важлива деталь. Україна – це демократична, сучасна держава, в основі якої лежить концепт політичної нації або громадянської нації. Відповідно, і політику національної пам'яті ми повинні будувати на цьому концепті, так як передбачено в Конституції, в законах України, і так як це вершина цивілізації. Ми маємо з цієї вершини і продовжувати будувати далі. Не скотуватися ні в 19 століття, ні всередину 20-го, як дехто пропонує. Ну от, якщо ми вже говоримо, я хотіла би тоді конкретизувати, що таке оце дикунська політика, дикунський міф, про який ви зараз говорите. Ви можете навести приклад, як точно не треба робити щодо Криму? Ну, по-перше, не можна приватизовувати собі кримську культуру, кримську історію і розчиняти її бездумно в якомусь більшому, ширшому концепті. Ми повинні говорити про збереження української пам'яті, збереження нашої національної пам'яті з урахуванням суб'єктності кримської історії, кримсько-татарської історії. Пам'ятання, що Кримське ханство як суб'єкт і політичний, і культурний, і соціальний суб'єкт століттями був повноцінним політичним суб'єктом, актором міжнародних відносин, що навіть Російська імперія платила данину, Російська держава тоді, потім імперія, платила данину Кримському ханству. Це великий виклик, як вбудувати в свій національний наратив такий суб'єкт. Причому суб'єкт, який зараз загрожений, фактично спочатку імперською пропагандою, потім більшовицькою, де-факто неоімперською, зведений, десуб'єктизований на маргінес, а потім ще й виселений. От в такому виклику Україна повинна вибудовувати свою національну пам'ять з огляду на те, що вона тепер несе і відповідальність, і фактично єдина країна в світі, яка максимально зацікавлена як політичний суб'єкт в тому, щоб побудувати таку свою складну історію з урахуванням от такої суб'єктності людей, які де-факто зараз є її частиною. Ну, я багато спостерігала таких спроб протиставити умовно український Крим, умовно кримсько-татарському. Мовляв, і чайки тут запорожські їздили, і хтось там приходив набігами. Тобто це постійно міф про суперечку між двома народами. І суперечки були. Як доносити оцю ідею, з одного боку, консолідовану боротьбу в якісь моменти історії, знову ж таки суперечки і боротьбу один проти одного? Чи може суспільство зрозуміти складність того світу, якщо йому складно зрозуміти складність цього світу? Ну, я взагалі будую свій погляд на світ
і відчуття людей на такій досить оптимістичній картинці. І навіть можуть до того знайти якісь докази в популярній культурі. От дуже банальний приклад. Багато хто любить дивитися зараз всілякі серіали, де складні сюжети, заплутана драматургія. От, наприклад, серіал «Гра престолів», який дуже мільйони людей в всьому світі дивляться, абсолютно популярна франшиза і так далі. Там складні інтриги, сюжети. І якщо люди зможуть розбиратися, пам'ятати і встежувати, або там той самий лікар Хаус, там, і так далі, де, в принципі, потрібно стежити, розуміти, як розвиваються сюжети. І якщо правильно подано з драматургічної точки зору. Ну і тоді от виникає питання. Будь-який фільм на сучасну тему, ну в силу того, що є декорації, є костюми, це набагато дешевше зняти, ніж зняти фільм про космос, про минуле або про майбутнє далеке. І от, на ваш погляд, чи можна тут обійтися без держави, і чи взагалі тут має приймати участь у цій творчості Інститут національної пам'яті як певні консультанти? Ну, по-перше, там я трішки хотів би повернутися до попередньої історії і зауважити, що я глибоко оптимістично дивлюся на здатність людей сприймати складні сюжети. Якщо ми говоримо про Кримське ханство, про україно-кримські відносини, то ми здатні сприймати, український народ і будь-який народ здатен сприйняти такий складний сюжет, коли складна суб'єктність, війни, спільні союзи, спільна боротьба проти одних сусідів, потім союз проти інших сусідів, потім просто союз або просто нейтралітет, потім війна між собою. Це все можливо. І от, як приклад, той же самий серіал «Гра престолів», який зараз дуже популярний в світі, він як приклад такого, що складна історія може бути всіма мільйонами людей сприйнята як така. І тепер, якщо говорити, хто має займатися виробленням таких історій, чи як створити конкурентно здатну історію, чи може Інститут національної пам'яті або інші інституції брати участь в створенні таких історій? Так, мають право, повинні брати участь в цьому створенні. І не тільки на рівні консультацій, про які ви спитали, але й на рівні ініціювання таких проєктів. Тобто замовника? Якщо є достатньо коштів, замовників. Якщо немає достатньо коштів, пошук союзників, які здатні виробити такий продукт. От, наприклад, у нас зараз поки я не буду забігати вперед, поки ми не випустимо ці продукти, але є декілька продуктів, які ми розуміємо, Український інститут національної пам'яті є центральним органом виконавчої влади. Тобто ми, відповідно, законом досить обмежені в форматах діяльності, але в рамках цих правил гри, які нам задані, ми все одно намагаємося шукати союзників за допомогою якесь креативне агентство, яке допомагає зняти нам ролик, чи фільм, чи інформаційні, чи методичні рекомендації для школи видати, або створити щось таке, що стане вірусним контентом, що люди захочуть цікаво, що це буде саме по собі цікаве і буде цікаво споживатись. От, наприклад, як інститут, власне, при попередньому голові і, власне, та команда, яка є зараз, зреагувала на виклики часу. Вийшов серіал «Чорнобиль» про дуже болючу для України тему, дуже складну тему. Це кейс замовчаної, затертої комуністичною системою трагедії, яка толком не змогла бути проговорена. І тут виникає цей серіал, який просто мега викликає сплеск уваги до цієї теми. Інститут видає величезну, разом з Галузевим державним архівом Служби безпеки України, величезну підбірку документів. Там, не знаю, під 1000 сторінок, може навіть більше. Документи доби, як КГБ реагувало на поширення інформації, як вони намагалися приховати витоки і так далі про Чорнобиль. Відповідно, на цій хвилі це абсолютно в тренд потрапило. Тобто центральний орган виконавчої влади при правильній роботі з інфополем, при тямі, при розумінні, що відбувається, може створити продукт, який всім цікавий. І зараз вже готується другий там цієї книги. Тобто це один кейс. Потім шукати союзників, партнерів, реагувати на те, що відбувається в світі, створювати недорогі власні продукти, які високоякісні можуть цікавити світ. І конкурувати. Якщо, наприклад, якийсь орган влади чи якийсь суб'єкт політичний, або навіть держава не здатна виробити конкурентно здатного продукту, або не розуміє, навіщо це треба, вона програє в глобальній конкуренції. І так і буде. Програє, виживає сильніший. Не треба плакати тоді.
Ну, ми вже торкнулися минулого голови. Володимир В'ятрович, коли коментував ваше призначення, він написав: «Я особисто не знайомий, але знаю його публікації окремих проєктів». І далі В'ятрович розкритикував вас за участь в проєкті меморіального центру «Бабін Яр», який фінансував російський олігарх. Я так розумію, що це Фрідман був чи хтось. Нещодавно знову піднялося питання Бабіного Яру. До речі, це якраз в Інституті національної пам'яті була лекція, якою приймала участь і пані Забушка, і ви, і Віталій Портніков. І тоді філософ Олексій Панич задав це питання про меморіал в Бабиному Яру і про те, яким він має бути, щоб не, з одного боку, не забувати про Голокост, як Голокост, а з іншого боку не виділяти, ну, не ділити загиблих, хто тут кращий, кого більше, ну, ці речі. От на ваш погляд, ми знаходимося просто поруч з Бабиним Яром. Вам не здається, що оця ідея безкінечного поділу мерців, кого більше депортували, кого більше розстріляли, що вона шкідлива, і тоді питання, а що з цим робити? Мені здається, що це шкідлива історія. Конкуренція жертв, так звана, це те, про що йдеться, так це називається в науковому полі. Це абсолютно безперспективна, генеруюча ненависть тема. От тоді як вшановувати жертви? Найкращий спосіб вирішувати такі проблеми – це називати речі своїми іменами. Казати, тут, на цьому місці, загинули такі-то люди, з таких-то причин, в такій-то кількості, ну, якщо це можна порахувати. Або якщо не можна порахувати, то сказати приблизно. І все. Цього достатньо. Якщо говорити, тобто це, якщо ми говоримо, що говорити. Тепер говорити, як говорити, тобто як вшановувати. І тут держава вступає в гру також, тому що якщо що говорити, має перш за все дослідити наука. І тут держава просто має допомогти тому, щоб це ніхто не втручався в це і не заважав, і не тенденційно не викривлював. То щодо другого питання, як говорити, то знову ж таки максимальна пошана до цих людей. Уникання інструменталізації, уникання надмірного драматизму. Бо це в світі дуже велика історія. Наприклад, я знаю, що кращі музеї світу, які працюють з тою ж темою Холокосту, вони ведуть суперечки. От, чи публікувати архівні фотографії, на яких зображені голі люди, яких розстріляли там, або закатували в газових камерах. Чи показувати їх. Тому що існує позиція. От є випадки, коли в американські музеї приходять люди і кажуть, зніміть, будь ласка, фотографію, тут моя бабуся на ній, і ви її вбиваєте кожен день в експозиції. Ви принижуєте її кожен день. Коли вона там, це ретравматизація постійно. Приберіть це. Відповідно, музеї там реагують, які не реагують, вилучають через судові позови, да? Тому що це тонкі матерії. І, відповідно, держава має задати правила гри, що от в таких питаннях там, наукові ради, там, міжнародний досвід, міжнародні асоціації музейні повинні брати участь в тому, як формувати цей порядок денний, як формувати висловлення, як говорити. Є, звісно, класичний традиційний спосіб, який от ми бачимо зараз, якщо вийти в Бабин Яр, власне, цей парк і сквер, ми побачимо монумент, радянський монумент і десятки сучасних монументів, які увічнюють пам'ять. Як хто міг. Київська влада, громадські організації, центральна влада виставили там. І виходить, це єврейська громада і так далі. Це десятки монументів. Хтось вважає, що вони між собою конкурують, але, в принципі, вони достатньо відособлені, відокремлені і не систематизовані в одну якусь велику історію. Якщо є бажання сформувати, екскурсоводи деякі формують цілу історію, проводячи через різні монументи, розповідаючи історію місця. Так можна робити, така мозаїчна картина. І вони не рвуть простір між собою. Це нема конкуренції жертв. Це метод можна, але він консервативний. Хтось каже, що треба створити великий меморіальний центр, який дасть сторілайн під одним дахом і розкаже всі історії. Мені здається, така ідея була на державному рівні при минулій владі. Взагалі, декілька разів виникала така ідея. Тут уже багато років то одна, то інша ініціатива народжується. Чому я це питаю? Для Криму це дуже актуальна проблематика, тому що депортація кримських татар як трагедія кримсько-татарського народу, російський наратив, заперечення. Звучить так. Не тільки ж кримських татар депортували. Це завжди проговорюється. От з одного боку, як говорити про депортацію кримських татар,
а з іншого боку не применшувати значення, не забувати інші народи. Оце постійний момент, який я, наприклад, собі відповіді ще не знайшла. І чи не потрібно якась з цього приводу виробляти вже навіть не просто дослідження історії, а виробляти якісь рекомендації щодо дискурсу, тому що це дуже складно. Як то, наприклад, що в Бабиному Яру розстріляні євреї, не тільки євреї, оце так звучить. Насправді, євреї і, це так має звучати. Що виселяли кримських татар і. Тобто, я не знаю, як це має бути, але інколи, коли є складні історичні питання, держави нав'язують правильний політкоректний дискурс. Ну, нам легше в цьому плані, бо, знову ж таки, нам просто треба назвати речі своїми іменами. І все стає на свої місця. Депортували кримських татар. Раз. В яких умовах нелюдських? Чим це закінчилось? Куди депортували? Вирвали з культури, з коріння і так далі. Через 2 тижні депортували болгар, вірменів і греків. В яких умовах, куди, навіщо і так далі. Яких болгар, яких греків? Чи це ті самі греки, які... І тут починаються нюанси, про які просто треба сказати все, як і є. Кримських татар депортували і все. Це була їх єдина батьківщина. Греки, болгари, вірмени були на території, де живуть греки, болгари, вірмени. В світі, тобто, ще були території. А ці були вирвані з території, і більше їх ніде нема. Тобто, фактично, це питання не виправдання. Це злочин в будь-якому разі. І це геноцидний злочин в усіх випадках. Щодо кримських татар, щодо болгар, щодо греків. Тому що він передбачає цілеспрямоване знищення певного народу на певній території і так далі. Але у кримських татар не було ніякої іншої території, ніякої іншої суб'єктної країни, яка могла щось, бо це вони і є все. І це велика загроза. Ми ледь не втратили назавжди кримських татар, кримську культуру назавжди. І зараз Росія робить те саме. Ми знов, кримські татари стоять на межі зникнення в цивілізаційному плані, в культурному плані, тому що Росія, те, що робить Росія, вона знов затирає, намагається цю пам'ять перемодифікувати і так далі. І це тут починаються запитання, які у багатьох викликають розчарування в сучасних системах безпеки, Організації Об'єднаних Націй, міжнародних організаціях, тому що ось вона за 3 секунди, 3 кроки до катастрофи цивілізаційної, коли народ, територія знов розриваються, затирається пам'ять, і дуже небезпечна історія. На ваш погляд, як відновлювати культурну суб'єктність кримсько-татарського народу, тому що це ж не тільки народні пісні, танці і чебуріки. Ми говоримо про елітарне мистецтво, про палацову архітектуру. Бо постійно, коли ми говоримо, що треба повертати Крим, треба відроджувати, але чи не станеться так, що те, що ми отримуємо по поверненні півострова, там вже не буде що відроджувати? І всі довідки, які в нас будуть, вони будуть виключно на тих описах, які створять сучасні російські псевдовчені, робокопателі оці. Відповідаючи на першу частину питання, що робити, щоб про таку культуру говорити, щоб зберегти цю культуру, і що потрібно для того, щоб вона жила далі? Це найпринциповіше питання. І в тому числі, що сучасні кримські татари, які живуть в Україні, чи навіть під окупацією в Криму, не забували, хто вони є, і яка глибина їх коріння. Створення сучасного кінематографу, література, популяризація через навіть банальні речі. Комікси, книги, ролики, шоу-бізнес, який може фінансувати якийсь культурний продукт, пісенний і так далі, в якому простежується цей зв'язок. Іншого виходу нема. Держава має на своєму рівні здійснювати протекцію цього, розуміючи глибину культурної катастрофи, яка може статися, і тому вона повинна інвестувати в це. І українська держава, не дивлячись, що у нас війна, не дивлячись, що дуже високі запити військові, нам потрібно інвестувати в обороноздатність, бо якщо ми програємо цю війну, то ніхто серйозно
серйозно цим займатися не буде. Бо ми бачимо, знову ж таки, ті ж самі міжнародні організації і так далі, вони насправді опиняються абсолютно безпорадні перед Росією. Вона робить в Криму, що хоче. Ні ООН, ні ОБСЄ, ні всі інші організації суттєво не можуть вплинути, або не можуть так вплинути, як було б потрібно для збереження цієї цивілізації. Тому ми повинні дбати і про свою безпеку в першу чергу, тому що ми цей останній бастіон, форпост. І держава, але не дивлячись на це, держава знаходить і трошки більше, менше, але фінансує це. Це треба посилити. І міжнародні організації повинні теж сюди інвестувати. Щодо фільмів, мені згадалося, що в фільмах Ахтема Сеїтаблаєва про Конотопську битву, який виграв на пітчингу, він був позбавлений фінансування. Хоча Конотопська битва, вона має відношення якраз до стосунків українського і кримськотатарського народу, і знімати його мав кримськотатарський режисер, відомий і вже визнаний в світі. Тому що Ахтем Сеїтаблаєв після фільму «Додому» – це вже ім'я. От на ваш погляд, що відбувається? Чому з одного боку начебто фінансування йде, а з іншого боку воно йде невідомо куди? Ну, у всіх справах, у всіх таких питаннях потрібно конкретно розглядати всі обставини справи. Я глибоко не обізнаний в подробицях правил, процедур пітчингу, там, якості знімальної групи, кількості грошей на це передбачених, чи було додаткове фінансування зібране і так далі. Але те, що такі проекти і такі теми стратегічно важливі, це зрозуміло, і зрозуміло не тільки нам з вами під час цієї бесіди, знову ж таки, декілька місяців тому, в грудні, а потім на початку січня вже цього року, ми мали робочі зустрічі в Міністерстві культури, молоді і спорту, і одна з ключових тем було, як вдосконалити систему пітчингів, систему відбору проєктів, щоб, з одного боку, топові теми, максимально значимі для того, щоб показати оцю культурну, державницьку тяглість, складність поліетнічну, полікультурну України, потрапляли в шорт-листи і отримували державне фінансування з одного боку, а з другого боку дотриматися критеріїв оцього відповідності цінностям, не тільки історично-контентно, але цінностям громадянським, суспільним, корисним, про свободу, про гідність, про права людини, про толерантність і так далі. І це сама постановка питання, тобто як витримати рівень професійний художній, як витримати громадянські оці компетентності, спроможності і тематику, знайти золоту середину, це стояло здання. І мені здається, якщо я все правильно розумію, ми мали побудувати таку систему, яка... Про це краще, звісно, скажуть кіношники, але мені здається, що сам факт, що і нас залучали, і інших фахівців залучали для цього, це говорить про те, що держава вже розуміє це. Що з цього буде, побачимо, коли будуть перші переможці наступного пітчингу. Ви ж не можете не помічати незадоволення суспільства якраз такими випадками, як з Ахтемом Сеїтаблаєвим, фактично блокуванням зйомок Конотопської битви і одночасно просуванням російськомовного телеканалу для окупованих територій на базі іномовлення. Це все викликає суперечки. Ще більше суперечки і незадоволення, і занепокоєння викликає острах про те, що буде згорнута політика декомунізації. Для Криму це особливо болісне, тому що більшість населених пунктів, які в рамках декомунізації мали би отримати свої історичні назви, ці назви кримськотатарські. І от ваш погляд, вам вдалося домовитися з суспільством, якось переконати його, що згортання основних проєктів не буде? Чи все ж таки буде? Якщо мова йде конкретно про мене і Український інститут національної пам'яті, то я не думаю, що за такий короткий термін можна всерйоз про щось домовитись. Тобто, якщо суспільство за 2 місяці втратило пильність, то дарма. Треба, якщо були такі підозри у когось, то для того, щоб прийняти остаточне рішення, треба більший період часу. Тому що ми не можемо зараз в цих умовах втрачати пильність, якщо маємо аж такі підозри. Я особисто вважаю, що ці підозри і тривога була невиправданою. Але я маю це довести, і на це треба час і конкретно реалізовані проекти. Тому побачимо. Це важливо довести, тому що потрібні проекти, потрібні програми, які багато чого скажуть. Є такі програми? Є такі програми. У нас на цей рік десятки проєктів.
десятки, майже більше сотні різних проєктів, які покажуть результативність і, власне, куди ми йдемо, чим ми дихаємо як Український інститут національної пам'яті. І все стане на свої місця. Щодо російськомовного культурного продукту, російськоцентричного культурного продукту, знову ж таки, я не бачу зараз, щоб відбувся якийсь радикальний перелам або радикальна зміна контенту, щоб прямо всі заговорили російською, чи були якісь рознарядки про це. Я не відчуваю, не бачу. І я бачу тривогу. Я бачу, як окремі політичні партії качають. Там скорочені редакції, в тому числі і кримськотатарська, а чому це важливо? Кримськотатарська редакція – це мова, яку розуміють в Азербайджані, і розуміють в Туреччині. Всі тюркські народи прекрасно розуміють кримськотатарську мову. І цих редакцій нема. Залишилась тільки російська. Я вже не говорю про англійську редакцію і арабську редакцію. Це таке, знаєте, От я не в деталях цієї історії я не обізнаний, бо це специфічна тема. Але якщо є така загроза, то про неї треба голосно говорити. І я, наприклад, уже поцікавлюся подробицями цієї історії. Бо це звучить тривожно. І тут треба дивитися, в чому проблема. Чи був конкурентоздатний контент, чи були аудиторії, які сприймали, чи в результаті чого відбулось згортання якихось об'єктивних даних і показників, які були задовільними чи незадовільними, чи в результаті дійсно якогось чисто волюнтаристського політичного рішення. Оце просто треба з'ясовувати, перш ніж приймати рішення. І взагалі у мене така загальна порада така для яку я сам собі, коли починаю там хвилюватися і тривожитися, і з іншим зазвичай говорю, що в усіх таких питаннях треба розбиратися. Бо ми живемо в надто складний час і в надто складній ситуації, коли йде війна, щоб одразу з плеча рубати. Тому що ледь втримав деякі рішення, в тому числі політичні, які зовнішня кон'юнктура істерична, суспільна, казала, давайте, треба негайно приймати рішення. І тільки поміркованість призвела до того, що не сталося там дипломатичного скандалу чи чогось. І це показує. Не треба поспішати. Про які рішення ви говорите? Це мається на увазі. Я правильно розумію, що мова йде про суперечки щодо історичних моментів з нашими найближчими сусідами, такими як Польща, Румунія і таке інше? Так. Тобто частина спільноти починає в силу того, що ми дійсно живемо в дуже складний час, де дуже багато нервів і емоцій, вимагає від державних органів негайних реакцій в реальному часі. Мовляв, стимул реакції. От негайно держава вимагає від держави поспіху в прийняття рішень. І соціальні медіа, деякі ЗМІ роздмухують, розганяють і так далі. Тим самим перетворюючи державу в якийсь рефлекторний орган. Замість того, щоб думати, приймати рішення виважено, саме суспільство часто підштовхує державу до рефлекторної дії. А це безумство. Держава не має діяти рефлекторно. Тільки в екстрених випадках. Наприклад, напад ворога, негайна відсіч спочатку на рівні рефлексів, коли людина виконує наказ. Наприклад, є статут караульної служби. Вліз окупант, стріляй. Бо є статут караульної служби. Він точно каже, як треба діяти. Тут має бути рефлекс. А що стосується політики пам'яті, міжнародних відносин, суспільство повинно розуміти, що є сфери, де треба подумати на 2 кроки. Тому що спецслужби ворожі, в тому числі, дуже часто цим маніпулюють. І от в цих питаннях я теж би хоча б тиждень-два треба дати подумати в таких питаннях, а потім діяти. Але якщо дійсно держава починає системно робити не те, суспільство має в належний спосіб відреагувати. Це такі речі, як заявки Володимира Путіна під час дзвінка, це було опубліковано на сайті Кремля, дзвінка Володимира Зеленського, де Володимир Путін радив йому так наполегливо не викривляти історію. Заявки Російської Федерації про 12 кроків на Мюнхенській конференції, плані, який був представлений, де Росія хотіла би мати вплив, ба більше бути тією країною, з якою узгоджують українську політику історичну, гуманітарну і побудову національної самоідентифікації. От на це потрібно реагувати, на ваш погляд? Слухати поради від Путіна щодо історії, чесно кажучи, це навіть смішно. Країна, яка вже стала
прикладом інструменталізації, викривлення і створення фейків і історичних міфів, яка дає поради комусь, ну, не викривлює, ну, це просто навіть іронії не вистачає. Це просто вже якийсь фарс. Тому єдиною реакцією на такі речі може бути щире здивування і сміх. Але чи має бути ця реакція на офіційному рівні, чи треба давати по руках за намагання влізти в українську історію і щось попорпатися? Якщо ми говоримо, наприклад, якщо ми візьмемо кейси нещодавні, то ми бачимо заяву президента Зеленського в Польщі, коли він відвідав в роковини там, звільнення Аушвіцу, і яку він дав заяву. Він дав таку заяву, яка чітко дала зрозуміти росіянам і їх пропагандистській системі, що ну, це був ляпас, який весь світ прекрасно считав. А потім був Путін з порадою не викривляти історію. І тиша. Побачимо далі. Ну, знову ж таки, можна давати заяви. Оце питання комунікаційної стратегії. Можна давати заяви і стати коментатором путінських заяв. Тому що, насправді, комунікація, з точки зору теорії комунікації, реакція, коли хтось виходить з заяви, а ти коментуєш заяву, це завжди реакція слабкого. Завжди. Хороший комунікаційник завжди шукає асиметричну відповідь. Якщо Путін ляпає чергову дурницю з історичного плану або несуттєві якісь речі, які просто ніхто всерйоз не може сприймати, треба не коментувати Путіна, що він там в своєму маразмі пише на сайті Кремля. Треба реагувати на деякі речі, на які принципово реагувати, і чітко і ясно реагувати, а на деякі речі треба асиметрично реагувати в такий спосіб, щоб ні у кого потім не виникало питань. Це може бути швидко, не швидко. Якщо після, знаєте, якоїсь чергової політичної заяви російського військово-політичного керівництва в Україні відбувається прем'єра чогось, або там президент наносить візит, або ми відкриваємо якийсь об'єкт культури, який абсолютно ставить на місце всі акценти і визначає адженду країни, то цього як реакції буде достатньо, коли всі будуть тільки сміятися над цими заявами. Як ви ставитесь до пропозиції будувати національну свідомість і національну ідентичність українців на прикладах, на героях, які не викликають суперечок в жодній з сторін? Це дуже складна задача, яку я, чесно кажучи, не певний, що можна реалізувати. Інша річ, що нам потрібно все-таки не забувати про героїв, знаєте, не таких політизованих, не таких вплетених в військово-патріотичний угар, військово-патріотичний дискурс, як дуже часто. Ми не забувати про митців, письменників, художників, там, пожежників і так далі, так далі, про які часто забувають, а які не менш варті уваги, ніж герої, які зброєю в руках боролися за незалежність або в політичному плані. І от я б в це русло перевів цю штуку. От, в той же час повністю відмовитися від безпроблемних героїв неможливо, тому що, ну, герої мають героїзм. Це, якщо звернутися до давньогрецької традиції, то слово героїзм, херос, це приналежний до богів, блаженний. Людина, яка має екстраординарні якісь сили, якусь рису максимально гіпертрофовану. І там є багато типологій героїв, якщо вдаватися знову ж таки в деталі. От, і герой не завжди в усіх питаннях буде взірцем і зразком. Є якісь речі, які в певний час, в певних обставинах були максимально важливі. І ця людина проявила ці речі і змогла вчинити щось дуже важливе і потрібне для суспільства. Про це треба говорити, казати, але не треба ідеалізувати. Ну, тоді тут все одно залишається питання, якщо це різні герої, якщо вони різні, але тим не менш, ну, умовно. Чи можна, на ваш погляд, встановлювати національну політику пам'яті, коли в одних регіонах стоїть пам'ятник Артему, а в іншому Шухевичу? Чи можлива взагалі така країна? Що робити з цією ситуацією? Політику пам'яті потрібно встановлювати, якщо ми маємо таку ситуацію. Але ви розумієте, якщо ми говоримо про товариша Сергієва, Конечно. це людина, яка боролася проти української державності. Так. Як факту. І от питання, якщо є цілі регіони, в яких це є героїзм, чи не є це, знову ж таки, нав'язування певної такої центричності на антидержавність? В усіх таких випадках, якщо політика пам'яті будується на справедливості, чесній відповіді і історичних фактах,
всі ці Артеми і прочі комуністичні товариші сипляться просто як прах на очах. Тому що правда, факти, біографія їх поставлена, показана, як вона є, розсекречені архівні дані, просто стирає ці образи, бо в них чесності, в них правди в цих образах одиниць. І якщо політика пам'яті держави здорова, вона розказує всі ці речі, інформує, і всі ці пам'ятники переозначує або демонтує, переносить в спеціальні дисциплінарні простори, музеї, парки, музеї пропаганди, парки, де це, знаєте, як в Путивлі зараз створили, парк радянського періоду. І там переїхали туди Леніни, з усієї країни відправляють туди Леніни, всякі Артеми і проче. І там все чітко зрозуміло, що це такий заповідник. Ми ж говоримо про конкретні, наприклад, приклади, такі як в Харкові перейменування проспекту маршала Григоренка на проспект Жукова, генерала Григоренка на маршала Жукова. Всі ці речі ви їх бачите. І кожен раз звучить такий дуже простий наратив, що, мовляв, слухайте, от хай там десь буде Григоренко, а в нас буде Жуков. Тобто, фактично, один дисидент, один генерал-правозахисник, людина, яку вшановували, в тому числі і Рейган був на похороні і таке інше, а з іншого боку, хто? От як можна їх ставити в один рівень? Мені просто цікаво, яким чином тоді врівноважити суспільство. Чекати, поки всі отямляться. У мене є знайомий Юра Гудименко, він багато кому знайомий. Людина, яка у 12-му році опинилася за ґратами за звинуваченням у демонтажі погруддя Сталіна. Вже скільки розказували? А нас з вами однолітка, наш з вами однолітка сів в тюрму. І от неможливо розповідати, я розумію, що німецька держава багато що розповідає про Гітлера, але пам'ятники ставити не можна. Я хочу усвідомити, чи є критерії. Кому можна, кому не можна, що обговорюється, де обговорюється, чи є якісь речі, які все ж таки мають бути демонтовані або перевезені. Є критерії, і це закон 15-го року про засудження тоталітарних режимів, де є чіткий перелік, точніше, є перелік ознак, за якими можна встановлювати і не можна встановлювати. І якщо звернути увагу на цей пам'ятник Сталіну в Запоріжжі, теж свій час спеціально, я ще взагалі був дуже далекий від цих політичних історій, але поїхав в Запоріжжя подивитися, що це за діч поставить пам'ятник Сталіну. І виявилося, що це в такому напівприватному секторі, за огорожею, в дворі, там буквально 3 метри від будівлі, тому що і цей Сталін був як в тюрмі там, тому що вони прекрасно розуміли, що він і ночі не простоїть, якщо він просто буде стояти в публічному просторі. І тобто демонтаж – це аморально. Ставити пам'ятник Сталіну в 21 столітті – це просто аморально. Але так, як вони його поставили, і так, як він просто не міг би існувати в публічному просторі. Безумовно, але я просто поясню, що є і державне тут втручання. Як то, по-перше, ці люди можуть його поставити крадькома. Не можна крадькома поставити пам'ятник Гітлера десь в Німеччині. Так. А тут чомусь сталося можна. І хлопець сів. Так, тоді не було закону. Я так розумію, за методи, яким було демонтовано. Я хочу повернутися до Криму, тому що є ще один аспект, який я хотіла би з вами обговорити. Депортація кримських татар і до того та політика російська окупантська, яка передувала всі ці вже депортації радянського періоду, вона була політикою на винищення. Ми розуміємо, що кримські татари, вони ж не тільки були депортовані, були заборони на певні професії, на те, щоб навчатися мати. Спочатку було на вищу освіту, потім, спочатку було взагалі на будь-яку освіту, школа і все. Потім дозволили середню спеціальну, потім вищу, але не всю. Це фактично таке винищення національної культурної еліти. Ми багато знаємо про про розстріляне відродження, про тих же бачуківців. Ми знаємо всі ці історії, маємо принаймні зразки їх мистецтва. Про кримських татар нічого нема. Це майже філософія. І це дуже шанувалося. Ми розуміємо, що гітлерівська окупація, російська окупація, всі ці образчики винищені. І зараз, коли ми говоримо про такі речі, їх же ж треба розшукувати. Їх же треба викуповувати десь, може по приватних колекціях, може щось відновлювати. От що з цим робити? Тому що пісні добре, костюми національні ми якось ще пригадаємо. Що робити з елітарним мистецтвом, елітарною літературою, всіми цими арабською в'язю написаними трактатами.
Хто має цим займатися і за які кошти взагалі чи буде хтось займатися от цим рівнем культури і історії? Ну, цим має займатися всі люди, які вважають себе цивілізованими людьми. Це має займатися держава через спеціальні програми, і програми, які направлені на підтримку культурного продукту, і там державні цільові програми, які Кабмін може затверджувати. Це має займатися приватні меценати, тобто люди, які так сталося, що вони мають підприємницький талант і змогли заробити якийсь капітал, і мають амбіцію, знаєте, зробити свій внесок у вічність, то немає нічого кращого, ніж зберегти такі речі, стати от таким от меценатом, який забезпечить цю культурну тяглість. Це має зробити і будь-хто з нас, пересічний громадянин, підтримавши той чи інший культурний продукт, купивши ліцензію на там ліцензійний диск з музикою, якась там старовинна, або книгу купивши не піратську, да, або сходивши на фільм в кінотеатр, який знятий про щось таке, що нам розказує про цю аристократичну культуру, про, наприклад, культуру Кримського ханства. Так? Тобто тільки вся консолідована суспільна дія може дати тут результат. Міжнародне співтовариство треба залучати до цього активно, говорячи не тільки про безпековий вимір в розумінні national security, що у нас танки, ракети, літаки, що теж нам дуже потрібно, щоб і залишитися цим культурним і демократичним форпостом Європи, але і підтримувати ті культурні практики, ту культуру загрожених народів. У мене до вас питання, воно стосується саме українського Криму. Того, чи планує саме ваш інститут якісь такі проекти, які стосуються саме Криму? Ну, по-перше, ми дуже ретельно і уважно стежимо за темою Криму. Ми запрошуємо до співпраці істориків, які спеціалізуються на Криму. Ми нещодавно там була в ефірі АТР Айдер Муждабаєв передав мені книгу, яка була там поширена дуже сильно в Україні великим накладом, яка насправді розказувала великі неперевірені брехні про українсько-кримсько-татарські відносини. Ми зробили все необхідне, щоб ця книга була вилучена з обігу, тому що вона там розпалювала міжетнічну ворожнечу. Ми маємо цілу велику конференцію, на цей рік заплановані заходи по відновленню історичної пам'яті півдня України. Ми підтримуємо кримсько-татарські ініціативи культури, пов'язані з фестивалями і так далі. В своєму продукті, який буде пов'язаний міфом про Другу світову війну, ми теж торкнемося питання Криму. Тобто для нас це чутлива тема. Крим, Донбас, інтеграція, підтримка зв'язку з нашим Кримом, з нашим Донбасом для нас дуже важлива історія. Тому в інституті з цим, дай Бог, все буде добре. Єдине, що на рівні суспільства ми ніколи не повинні забувати про те, що наш Крим, наш Донбас, наші громадяни потерпають від цієї окупації. Ми повинні це пам'ятати, підтримувати цю живу пам'ять про спільну традицію, підтримувати їх і подумки, і справами, де ми можемо підтримувати. Це дуже важлива історія, тому що цей живий зв'язок потім найкращий спосіб допомоги в інтеграції назад, коли наступить час. Ну тоді, чи готові ви йти на конфлікти з Російською Федерацією, ці культурні, історичні, тому що історія Криму, якою вона була, історія, якою зараз намагається переписати, перетворити Російська Федерація, це різні речі, і конфлікти все одно будуть. Ну, мені здається, українцям нема чого боятися конфлікту з Росією. Росія вже напала на Україну в військовий спосіб, в гуманітарний спосіб. Українців ні, але українські державні інституції чи готові боротися за свою українську, кримську історію? Так, я думаю, вони вже борються довгий час. Роки вже борються. І я думаю, що ця боротьба продовжиться. І, на жаль, ми бачимо, що градус боротьби наростає.
Дякую, пане Антоне. З нами у нас в студії був Антон Дробович, голова Інституту національної пам'яті. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. І я закликаю вас дивитися нас наступної суботи о 20:20. На все добре.